У нас що відбувається? Програми діяльності немає, тактичних кроків немає, стратегії немає. Ми яку державу будуємо взагалі? Соціальну? Ліберальну? От яку ми державу будуємо? Ліберальну чи соціальну? З ліберальною щось не дужо. Соціальною щось взагалі не дужо. Ну, погодьтесь. Да, абсолютно з вами погоджуюсь. Коментуйте. Ну, да, я сам це спостерігав, скільки я працював і в державних органах, заходив, виходив. Це постійно нові якісь стратегії, нові якісь підходи, тактики. Ну, дивіться, зараз от ми, починаючи з 2014 року, ми, скажімо так, принципово зараз рухаємося на захід. Але навіть під час зміни влади, скажімо, коли відійшов Порошенко, прийшов Зеленський, у нас і тоді відбувся дуже серйозна зміна вектору нашої зовнішньої політики. При Порошенко ми орієнтувалися в якості стратегічного союзника Сполучених Штатів у нас були. Прийшов Зеленський, ми одразу переорієнтувалися на Європу. Перша його поїздка, він ще не став президентом, вже з Європою ми його побачили з Макроном. І практично всі півтори роки до цього моменту були намагання, спроби налагодити стосунки і таке інше. Розумієте?